Богдан Головченко, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії, член Національної спілки театральних діячів України, мріє про те, щоб культурний обмін не обмежувався мовними бар'єрами і про те, щоб ініціативних людей у всіх сферах було побільше. Отже, Богдане, вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Як справи, як настрій, як прокинулись? А, настрій дуже добрий, як бачите, я трохи з собою прихватив ще свято новорічного, тому що у нас тільки в театрі закінчився новорічний марафон. Він був дуже-дуже насичений. Що це був за марафон? Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів та слухачів. Новорічний марафон – це така традиційна пора року, як ми її називаємо, яка починається 19 грудня на День Святого Миколая і закінчується якраз 13 січня. Як це чудово співпадає на свята. 100%. І якраз у цей період ми показуємо нашим любим миколаївцям новорічне шоу для дорослих, а також казки для дітей. Цього року у нас було 38 казок. Показів 38. Це три різні казки. Це Чиполіна, Аладдін і Жила була сироїжка. А також 23 новорічних шоу для дорослих. Тобто ми працювали практично без вихідних, і до нас завітало 24,5 тисячі миколаївців. Ой, це велика, досить, шалена досить цифра. А тобто канікул зимових у вас не було? Ні. Не встигли відпочити? У нас приємна творча така робота. Тобто такий святковий чудовий настрій. Скажіть, минулого року так само у вас було багато вистав, чи все ж таки цього року ви побили свій рекорд? Ну, рекорди ми, може, і не фіксуємо, працюємо, наскільки це можливо, і кожного дня без вихідних. Тому також багато, як минулого року, я вважаю, чого б. Чи є, можливо, якась новорічна вистава, яка людям сподобалась, запам'яталась найбільше, і вони просять її повторити ще раз? У нас якраз під час новорічних свят кожного року нове новорічне шоу, новий сценарій, новий сюжет, нові музичні номери. Не повторюйтесь, так? Не повторюємось. Кожного року щось нове для миколаївців. Так, а чим будете дивувати миколаївців на початку вже нового року? Ми вже знаємо, що ось 18 січня відбудеться прем'єра. Ну, січень насичений не тільки прем'єрами, і як і весь цей рік, який тільки розпочався, але й дуже багато насправді є подій таких, як насправді 23-річчя Чорноморського національного університету. Цей університет святкує свій день народження в нашому театрі вже більше 20 років. Це теж гарна традиція збиратися якраз наприкінці січня і святкувати цей день і тих науковців і вчених, які працюють в Миколаєві. Також у січні 100-річчя соборності. Це також дуже великий Дуже велике і знакове свято, так, якраз 22 січня ми будемо святкувати 100-річчя, це буде і історичний пролог, і нова творча програма якраз присвячена цьому святу, тому що ми маємо розуміти, що це свято не дуже далеке від нас, незважаючи на 100-річну, може скластися враження давнину, але це дуже і актуально, насправді, і актуально для вирішення сьогодення, питань сьогодення і для подальшого майбутнього. І країни в тому числі. Але я пропоную все ж таки трішечки поспілкуватись про найближче. 18 січня, так, 18 прем'єра. А якщо не помиляюсь, то вистава буде називатись «Як у кіно». 100%. Розповідайте. Це дуже цікава, молодіжна така комедія, в принципі. Трохи мелодраматична, на малій сцені і над її створенням. То буде така камерна атмосфера більше створюватись, правда? Так, ну у нас взагалі мала сцена якраз розрахована на глядацьку аудиторію більш жіночу, так, і там якраз і теми такі більш і ліричні, і життєві. Не образливо, що буде саме жіноча атмосфера? Там жіночі теж потрібно розуміти чоловікам, потрібно ходити на такі вистави, читати про жінок, щоб краще їх розуміти. Так. І про вистави, і про життя. Що буде у сюжеті? Чи фабула, як правильно? Історія, насправді, ну, переоповідати сюжет буде, я вважаю, що не потрібно. Ну, але насправді, якщо теми, які там зачіпаються. Тема кохання, життєві цінності, тому що потрібно розуміти, що робота і бізнес не повинні з'їдати все життєве, весь життєвий простір. Потрібно якраз підтримувати цей баланс. Це не тільки жінкам, я думаю, що це для всіх підходить. Це дуже, ну, як я вже зазначала, одна з вічно зелених тем. Дійсно актуальна тема, тим паче вона ще, що коли ми
осі от, їх називають щурячі перегони, коли ми дійсно дуже багато часу присвячуємо роботі, занадто багато. І за роботою ми забуваємо про рідних, про близьких, про друзів. Про тих, хто завжди нас підтримує. Так, на жаль, таке трапляється, тому тема дійсно є актуальною. Але театр зачіпає не тільки ці теми і не тільки про баланс якраз роботи та життя, але насправді в нас це перше півріччя якраз 2019 року, воно чим цікаве, в тому числі в тому, що кожного місяця буде прем'єра. Тобто в нас у січні, як у кіно, у лютому у нас буде дуже-дуже великий проєкт. Це така героїчна поема «Шевальє Іван Сірко». Тобто «Шевальє Іван Сірко» якраз один з таких дуже знакових і легендарних особистостей. Знаєте, ми трішки з вами забігаємо наперед. Хотілося б ще поспілкуватись про прем'єру, як у кіно. Скажіть, про акторів. Чи один склад, чи їх декілька? Як взагалі обирали? Хто буде грати головні ролі? Ну, наразі це вистава не дуже велика і... В принципі, склад буде один. Це заслужений артист України Андрій Дерік та артисти театру Тетяна Марштупа та Дмитро Чернолічинко. А режисер вистави Віталій Маркітан, який створює досить непогані і дуже цікаві вистави як на малій сцені, так і на великій сцені створює якраз казки для дітей. А чи можна купити ще квитки? Чи вже всі розкупили? Ну, насправді ми зараз продаємо квитки вже на березень, закінчуємо. І в нас вже питають, я навіть сьогодні там зранку прокинувся, дивлюся у Фейсбуці повідомлення, коли будуть квитки на квітень, люди питають. Ну, 28 січня ми починаємо продавати квітень вже. Сьогодні буде афіша і на сайті, і в соціальних мережах. Так, насправді в Миколаєві важко потрапити до театру. Ну, я маю на увазі просто прийти і купити квиток у касі. Насправді, ти пам'ятаєш, був у нас ефір на українському радіо «Миколаїв», і до нашої студії тоді зателефонував чоловік і каже, от я ніяк не можу купити. Богдане, що ви тоді відповіли? Розкажіть ще раз цю історію нашим глядачам та слухачам, оскільки, я думаю, це дуже важливо. Ну, насправді, у нас є можливість і купити вхідні квитки. Це квитки без місць. Без конкретно зазначеного місця. Ви зможете якщо зайняти місце. Якщо раптом хтось все ж таки не прийшов, то змінилися плани чи ще інші. Ловіть свій момент. Або стоячи. Ні. Всі знайдуть собі місце. Все буде нормально. 100%. Ну так, це життя всяке буває різні обставини. Плюс є інтернет, плюс є бронювання квитків за телефоном. Тому якось так. Прем'єра буде однієї вистави кожного місяця до червня? Чи все ж таки навіть по декілька прем'єр буде? Ну, ми так розподілили, що прем'єри були щомісяця, тому що у нас і от у лютому те, що я казав, «Шевальє Іван Сірко» – це дуже великий проєкт якраз нашого художнього керівника Миколи Берсона, народного артиста України. Він, я впевнений, зараз, можливо, нас навіть чує. Ми, до речі, чекаємо пана Миколу до нашої студії, щоб він розповів нам більш детально про найближчі вистави. І проєкт досить великий. Плюс ще потрібно сказати, про це не можна мовчати, тому що люди запитували, що цього сезону до нас повертаються оперети, оновлені як вокально, так в тому числі і костюмно. Це оперетта Франца Лігара «Весела вдова», яку люди зможуть побачити у березні. І у травні буде прем'єра якраз оперети Йоганна Штрауса «Циганський барон», яка якраз присвячена 70-річчю нашого головного режисера. Грати ці прем'єри будуть саме миколаївські актори? Ну, звісно. Наші актори. Артисти? Так. Всі свої. Навже ж. Ви вперше в новому році у нашій студії, так, не були ще на радіо і на телебаченні. Новорічні шоу, марафон. У нас ще, в принципі, у кого ще є новорічний настрій, в кого вже немає, але все ж таки, що б ви хотіли побажати нашим глядачам, слухачам у новому році? Театрально так щось. Театрально. Окрім того, щоб здійснилася нарешті ваша мрія і позбутися з цих бар'єрів. Ну, бар'єри я маю на увазі насправді, що нам потрібно просто привчатися до і культурного обміну, і вивчати мови, і ставати більш відкритими насправді. Тому що культурний обмін, він збагачує всіх учасників цього культурного діалогу. Миколаївцям бажаю щастя, здоров'я, успіхів і позитивного мислення. Тому що від позитивного мислення дуже багато залежить, я вважаю.
Якось так. А ми побажаємо вам як творчого життя, так і особистого, щоб на це все було у вас достатньо часу, тому що це насправді дуже важливо.